Спека спричиняє масові пожежі на Тернопільщині. Протягом 30-31 липня рятувальники 24 рази виїжджали на гасіння пожеж. Горять посіви і після жнивні залишки на полях та суха трава. Найбільше вигоріло на полях поблизу села Ягільниця Чортківського району. Вогонь знищив стерню на площі близько 20 гектарів. А на зерновому полі поблизу села Добриводи Збаразького району згорів зернозбиральний комбайн. Рятувальники також гасили пожежі у Тернопільському, Зборівському, Теребовлянському, Козівському, Підгаєцькому, Бучицькому, Борщівському, Заліщицькому та Гусятинському районах. Врятовано 65,8 гектарів посівів зернових культур та більше гектара лісових насаджень. Сьогодні ж палало поле поблизу села Настасів Тернопільського району.